Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. Дві дитини поранено в Запоріжжі через російську атаку на місто ударними безпілотниками. Потужні вибухи пролунали там близько опівночі, повідомили в ОВА. Внаслідок чого постраждала 16-річна дівчина. Крім того, пошкоджено інфраструктурний об'єкт. А внаслідок атаки дронів уночі, які летіли на Запоріжжя та через місто, поранено 13-річного хлопчика. Також вибуховою хвилею та уламками пошкоджені кілька приватних будинків та нежитлова будівля. Вже вночі було локалізовано два міста влучання шахедів. Перше, це був житловий квартал в Заводському районі, де безпосередньо і була поранена одна дитина, якій медики надали допомогу і продовжують надавати допомогу. Наразі немає ризику для життя та здоров'я дитини. Другий удар було нанесено по промисловому об'єкту, і вже зранку було знайдено ще два шахеди, які також нанесли удару по промисловим об'єктам.